Президент Росії Володимир Путін виступив з традиційним посланням до федеральних зборів. Зазвичай цей захід проходить за таким сценарієм. Путін хизується нібито великими досягненнями своєї політики, з року в рік дає однакові обіцянки, а наостанок критикує США та Брюссель. Так було до 2020 року. Тоді Путін заявив, що хоче змінити Конституцію, і, якщо читати між строк, це означає залишитися вічним правителем Росії. Незабаром після цього уряд РФ у повному складі пішов у відставку. Промова цього року звучала на тлі надвисокої напруженості у світі. Біля кордонів України стоять російські війська, а сам Путін свариться із Заходом і агресивно поводить себе на світовій арені. Виглядав президент РФ під час послання напрочуд погано. Він постійно кашляв та збивався з думки. Путін щосили намагався показати свою впевненість та повний контроль над ситуацією, але ледь не щосекунди затинався та робив недоречні паузи. Почавши з внутрішніх справ, соцвиплат, інвестицій і вакцин Супутник Ві, Путін перейшов до тем України та Білорусі. Згадав Януковича, мінського диктатора Лукашенка та процитував Кіплінга, порівнявши Захід з тигром Шерханом, а його союзників з шакалом Табакі. Згодом хазяїн Кремля вдався і до прямих погроз. Він пообіцяв асиметричну відповідь Вашингтону та Брюсселю і заявив, що РФ сама буде визначати червоні лінії у взаєминах із Заходом. Надіюсь, що нікому не прийде в голову перейти в відношенні Росії так називаємо красну черту. А де вона буде проходити, це ми будемо определяти в кожному конкретному випадку самі. Одна з найбільш улюблених тем Путіна – озброєння та армія – теж не залишилася без уваги. Він заявив, що перший полк із міжконтинентальними ракетами «Сармат» заступить на бойове чергування вже наприкінці наступного року. Саме цими ракетами Путіну так подобається покрожувати Заходу. Загалом Володимир Путін вчергове показав, що не готовий змінюватися та припиняти агресію. А думки та вибір інших держав для нього нічого не вартують. Янукович в уяві Путіна все ще чинний президент України. Кривавий диктатор Лукашенко – легітимно обраний. А вороги, якими хазяїн Кремля вважає ледь не увесь світ, для нього лише тварини з оповідань Кіплінга. Але про збільшення кількості російських військ поблизу кордонів України Путін у промові навіть не згадав. Хоча зараз це найбільш болюча тема у світі. У цей же день, 21 квітня, росіяни виходять на мітинги на підтримку лідера опозиції Олексія Навального, якого Путін кинув за ґрати. Зараз Навальний тримає голодування, а стан його здоров'я вкрай важкий. Перші затримання почалися ще вранці. У що вилються ці мітинги, слідкуйте на сайті та нашому YouTube-каналі і в соцмережах НВ.